Постачання гарячої води відновлюють. Львівтеплоенерго завершило гідравлічні випробування теплових мереж. Як інформують у львівській мерії, наразі тривають роботи з ліквідації виявлених поривів і пошкоджень на трубопроводах, а також розпочався процес відновлення подачі гарячої води споживачам. Так, станом на ранок понеділка Укріп подають до 720 будинків. Зокрема, за вихідні відновили водопостачання до 151 домівки Сихівського району, 215 Франківського району і 43 Шевченківського районів. Інші споживачі отримують гарячу воду до 21 липня, оскільки ще триває реконструкція теплової мережі. Нагадаю, гідравлічні випробування теплових мереж цьогоріч розпочалися 15 червня. На магістралях Львівтеплоенерго виявили 85 пошкоджень, з яких 57 – поривів.